22 вересня у Чернігові встановили першу скульптуру в рамках проєкту «Легенди, міфи та історії Чернігова в скульптурах». Логотипом міста було затверджено клубок, який, на думку авторів, і символізує багату історію міста на Десні. У цьому проєкті взяли участь громадські активісти та творча еліта міста. Проблемою назвали те, що місто має багато легенд, але не має жодної візуалізації тих легенд. У Чернігові мало сучасних інсталяцій та атракцій, які були б цікаві туристам. Зібралися з екскурсоводами, з колегами, подумали, чого нам не вистачає. Бо ми багато розповідаємо на екскурсії про нашу історію, але показати нема що. І тут, в тому році, це був листопад, ви пам'ятаєте, був пітчинг проєктів, започаткований якраз Британською радою та при підтримці міської ради. Ось саме тоді я вирішив, що можна спробувати, і подав саме свій проєкт, ту ідею на розгляд. Скульптурну інсталяцію «Чернігів. Місто легенд» або, як ми звикли казати, «Клубочок» встановили на перехресті вулиць Музейної та Преображенської. Думки з приводу місця розташування символу міста розійшлися. Деякі чернігівці вважають, що є багато локацій, де ця скульптура виглядала би краще та доречніше. Планували мені трошки в іншому місці і розробляли цей проєкт, враховуючи, що місце встановлення буде на початку Алеї Героїв. От якраз навпроти зеленої сцени, там є якраз стенд з розшифровкою оцих символів Чернігів міста легенд. Але, ви знаєте, буде реконструкція Алеї Героїв. Тому сказали, нема сенсу туди ставити, бо приберуть. Цей клубок – лише початок реалізації проєкту «Легенди, міфи та історія Чернігова в скульптурах». Ініціатори планують встановити ще ряд арт-об'єктів по всьому місту. Але це залежить від фінансування, адже кошти, які виділила Британська рада на реалізацію проєкту, майже вичерпані. Усі бажаючі можуть долучитися до цього проєкту зі своїми ідеями.